ще коротке включення з Робін Гуд, троянда, мускусний гібрид, наскільки я пам'ятаю. От дуже багато пуп'янків і в результаті дуже багато квітів, дуже витривалий сорт. Я йому дуже-дуже мало уваги приділяю. У мене про нього все дуже-дуже, але є з позитивного боку, а є з не дуже негативного, бо так, я не встигаю до всього доходити. І навіть тут може буде десь в кадрі мелькати, що вода навіть не вся у мене обрізана нормально. От, не подорізала все. Але наростила, як видно, і не один пагін, потім ще покажу. З іншого, може, боку ракурсу. Але ось так. Тому, якщо її посадити десь в таке місце, де є нормальний догляд, все встигається, то це буде ще більш шедеврально, звісно. Хоча, кажу, вона дуже помітна і вона квітнутиме тривало, дуже-дуже тривало. Квіточки будуть міняти свою барву. От така краса. Робін Гуд.